У Києві відбулася церемонія нагородження музичною премією «Юна», яка визначає найкращих вітчизняних виконавців. Хто цьогоріч здобув перемогу та в яких номінаціях, бачили наші кореспонденти. Перед початком церемонії нагородження – традиційна червона доріжка та фотосесія. Цього року запровадили три нові номінації в категорії хіп-хоп, електро та естрадний хіт. Коли ми починали, у нас було 9 номінацій, в цьому році вже 16. То есть рынок развивается, мы с экспертной радой собираемся, обдумываем, какие номинации добавлять. Есть очень много замечательного украинского контента, мы очень рады. Найюні гурт «Казка» виборює нагороду другий рік поспіль. Музиканти розповідають, пишаються тим, що в останні роки з'явилося багато нових виконавців, які подають великі надії для розвитку українського шоу-бізнесу. Кожного року в Україні знаходять все більше і більше талантів. І я неймовірно пишаюся тим, що нам дали змогу себе проявляти. Серед гостей були не лише молоді таланти. Репер Серега сказав, що йому хотілося б бачити більше виконавців. Вважає, це створить конкуренцію і вплине на якість музичної індустрії. Їх має бути ще більше. Ми поки не чуємо. Ти чуєш? Ні. Я теж поки не чую. Так, от хтось дише в спину так робко, осторожно. Ну, мені здається, їх має бути в 3-4 рази більше. Організатори премії розповідають, за останні 7 років від початку існування «Юни» у музичній індустрії відбулися значні зміни. З'явилося багато нових імен, відомих не лише в Україні. За 7, ну от уже 8-й рік існування «Юни» стільки нових імен з'явилось, які коли-то недавно були новими, а зараз вони вже рулять шоу-бізнесу. Серед переможців премії – The Hardkiss та Maruv, які здобули перші місця одразу у кількох номінаціях. Наступного року, запевняють організатори, список номінацій розшириться, тож претендентів на перемогу стане ще більше. Гліб Гаврилов, Василь Мановщиков, новини телеканал «Інтер».